збільшилась кількість дітей, не охоплених освітніми послугами. Про це на зустрічі з головами квартальних комітетів, звертаючись до них за допомогою, зауважила заступник міського голови Тетяна Карло. У 2018 році була підписана постанова Кабміну про те, що заклади освіти не займаються переписом дітей. І дійсно, вчителі зараз по закону вже не ходять по під хатами, по під'їздами і дітей не переписують. Це було покладено законом на місцеву владу. Теж у місті нічого з цього приводу не зроблено, і з кожним роком все більше і більше дітей виявляється, які не охоплені освітніми послугами. Чого звертаємося до вас? Якщо у вас з'являється на вашому мікрорайоні дитина, сім'я, ось буквально два тижні тому назад була така ситуація, з'явилися переселенці, дитина 9-річного віку, там ще одна маленька в садочок, мама не записала дитину в заклад, в школу. Добре, що мешканка будинку зателефонувала сама, їй 70 там, з гаком років, людина відповідальна така, зателефонувала в службу. І дитину відправили 9 років у школу в 10-ту, розумієте? Велике до вас прохання. З'являються мешканці, будь ласка, інформуйте, щоб теж цих дітей охоплювали навчанням, щоб діти, вибачте, були не безпризорними, не безпритульними, щоб вони навчалися, щоб вони відбували, чи в садочок це, чи це в школу. Ну, тому, будь ласка, я до вас звертаюся з допомогою, ось із такою інформацією, щоб інформували. Організація роботи квартальних комітетів міста як форма місцевого самоврядування дуже добре себе зарекомендувала у Смілі, підтвердила керівник служби у справах дітей. Їхня допомога є нині надзвичайно важливою. Ваша допомога дуже дієва. Те, які ви даєте характеристики точні на мешканців, от нам особисто для наших справ, дуже делікатних, пов'язаних з життям дітей. Дайте різноманітні довідки, завжди відкликаєтесь. І Марія Олексіївні, спасіба, вона організовує завжди. І те, що ви так знаєте мешканців, і про кожного з них ви можете багато що повідомити, конфіденційної інформації, ту, яку ми можемо використати теж для того, щоб зберегти життя, здоров'я тих дітей, про яких ми піклуємося. І ви самі бачите вже по тому, що дуже багато стало так званих неблагополучних, ми їх зараз називаємо кризовими сім'ями. І політика держави полягає в тому, щоб не засудити їх і не позбавити там прав, а в тому, щоб їм помогти. Але для того, щоб їм помогти, ці сім'ї, може, і не знають, що вони потребують такої допомоги. То наше прохання до вас залишається таким, як сказала Тетяна Анатоліївна, що якщо у вас на мікрорайоні чи в вашому території вашого квартального комітету десь на вулиці приїжджає якась сім'я, тому що у нас же вільний вибір місця проживання громадян, правильно? Вони переселилися, десь винаймають житло, десь нелегально живуть. Просто хай поцікавляться десятихатниці, чи хто у вас там допомагає вам у роботі, де навчаються ці діти, чому в садочок не ходять. І якщо ви ж помітите якусь проблему в цій сім'ї, чи хтось там випиває, чи хтось там десь кидає тих дітей, то ви ж знаєте, куди звертатися, і Марію Олексіївну можете повідомити, і безпосередню службу у справах дітей, можете, телефони наші знаєте, Тетяна Анатоліївна завжди оперативно реагує. Просто що збільшилася кількість дітей, які не охоплені навчанням. От за цей тільки рік, Тетяна Анатоліївна один випадок розказала за цих двох дітей, буквально сьогодні знову виявлена на вулиці Зоряна якась сім'я ромської національності, там теж двоє дітей, які взагалі не мають ні свідоцтв, не мати паспортів, розумієте? Тут треба знову втручатися і нам підключатися і вирішувати ці питання. Тому що наше завдання, щоб діти були забезпечені більш-менш належними умовами проживання, навчання і їхні батьки належним чином виконували батьківські обов'язки.